Добрий вечір, друзі. Це буде не формальна, не академічна, не науково підсумки року. Це буде такий більш популярний спосіб звернути увагу на декілька речей в нашій економіці, в нашій країні. І так, найкращим орган державного керування стали Збройні Сили України. Тут немає суперечок, я думаю, третій рік поспіль. Найгірший орган державного управління 24-го року. Так, абсолютно Верховна Рада. Чому? Верховна Рада зробила депарламентаризацію взагалі України з точки зору найгірших рішень, які приймала Верховна Рада. Вони там стратегію доходів в 23-му році прийняли, і також повищення податків, регуляторку не зробили. І навіть коли ми кажемо про якість діалогу поміж суспільством і бізнес-суспільством і парламентом, взагалі його немає. Гірше рішення року в сфері економічної політики. Зараз прокоментує Микола свою точку зору, а потім ми скажемо, як Міжнародний інститут свободи це вибрав. Микола, будь ласка. Я представляю аналітичний центр «Кейс України» проєкт «Сенат держави». На нашу думку, що найгірше рішення – це, власне, ігнорування з боку Кабміну, з боку Мінфіну наших вимог щодо перегляду національної стратегії доходів. Шалені масштаби для майбутніх зловживань. Президента нам 5 разів відмовляли в реєстрації. Скажімо так, дотиснути Кабмін, Мінфін для того, щоб все ж таки цей документ був переглянутий. Бо він несе в собі, тобто він закладає фундамент для шалених майбутніх зловживань і для дуже поганого бізнес-середовища. І, звісно, він знищує економічну свободу в Україні. Сегрегація бізнесу, взагалі, замість цього, щоб було менш дискреції, ми множимо ту дискрецію і робимо ситуацію, коли чиновники вирішають білий бізнес, чорний бізнес. Михайло Подоляк, він зараз прокоментує як людина, яка поділяє точку зору лібертаріанців-об'єктивістів. А коли ми говоримо про такі інституції, як парламент чи Кабінет міністрів в країні, яка знаходиться в стані війни, то завжди є соблазн все списати на те, що в нас форс-мажори, і тому ми приймаємо такі рішення. Рішеннями з затримкою, які надходять. І всі ці рішення направлені ще раз на розширення державних компетенцій, державних повноважень, адміністративних повноважень. А чому? Знову знаєте прекрасно цю відповідь. Тому що адміністративні повноваження легко монетизувати. І тоді повертаємось до концепції, який тип держави в нас? Корупційний. Чому? Дуже багато адміністративних повноважень. Він як людина-цифра, людина, котра один з найбільш глибоких макроекономістів України. Григорій, прошу. Там кількість неформальних занятих як було 3 мільйони, так вона і залишається. А зараз нас офіційно 9,8 мільйона застрахованих осіб в пенсійному фонді, з яких платиться ЄСВ. В принципі, це є біла робоча сила, яка є на ринку. Тому бізнес втратив свою політичну вагу зараз. Так, і суспільство, і бізнес також, так. Цю політичну вагу набули міжнародні партнери. Це ключовий тренд. Тобто бізнес втратив і можливість діалогу, і з ним перестали рахуватися. Інвестор 24-го року, і людина, котра сама є інвестором, сама інвестує і робить багато речей. Яна Матвійчук, будь ласка. Добрий вечір. Насправді я би дала, мабуть, всьому українському бізнесу нагороду в цій номінації, тому що, на мою думку, в принципі, існування бізнесу в Україні – це основа нашої політичної самостійності. В Україні бізнесом займається менше 10% населення. Точної цифри сказати важко, але менше 10%. Шалені можливості і відсутність конкуренції. Це правда. Але й величезні ризики. На свої ж капітали розвиваються за кордоном. Тому мій переможець цій номінації – це Нова пошта, і з задоволенням її представляю. Україна займає 150 місце за індексом економічної свободи за 24 рік. Цей факт не просто цифра, а реальний показник 33-річного втручання в економіку держави, нашої країни. Чиновник – це приватний власник держави на сьогоднішній день в Україні.
Тому їм невигідно, тому вони не роблять нічого в дерегуляції. Що треба бізнесу, щоб він рос, розвивався, у нас було українське економічне чудо? Тільки щоб не зауважували і не мішали бізнесу працювати і вистраювати економічні відносини в самому бізнесі і заробляти гроші. От і все. Оцінка божевілля в Україні, будь ласка. Добрий день, друзі. Дякую за запрошення. Я б хотів сказати взагалі про божевільну економічну політику під час війни. І я називаю її ресурсне прокляття. Озброєння блокується постановами Кабміну, постанова, яку розробляли міністр фінансів. Ну, а батько цього блокування – це, звичайно, Данило Гетманцев, який формує всю податкову фіскальну політику зараз в нашій країні. Тобто ми бачимо, що через Прозоро за рік зливається майже 1 трильйон гривень. Тобто от в минулому році 963 мільярди було витрачено державними установами на різні види закупівель. Дякую, Ярослав. Дякую нашим спікерам, які також представили номінації, які були тут у нас. Наприкінці хочу сказати, що я маю надію, що оці підсумки економічного розвитку України стануть у нас традиційними, і щороку ми будемо їх проводити.